Доброго дня, шановні студенти! Тема нашої лекції – анатомія шкіри. На лекції будуть розглянуті наступні основні питання. Це будова шкіри, похідні шкіри, функції шкіри, а також вікові зміни у складі шкіри. Особливості будови шкіри. Шкіра зовні вкриває тіло людини, маса її без підшкірної клітковини складає приблизно 4-9% від маси тіла, а поверхня дорівнює 1,5-2 метри квадратних. Під час ембріонального розвитку шкіра розвивається з двох основних зародкових листків. Це з ектодерми, з неї розвивається епідерміс, та середній зародковий листок, мезодерма, дає початок дермі та жировій клітковині. Отже, шкіра складається з трьох основних частин. Епідерміс – це епітелій шкіри, дерма – сполучна тканинна основа шкіри та підшкірна жирова клітковина. На даному малюнку ви можете побачити, що ж складається шкіра. Вона складається з трьох основних шарів. Зовнішній – епідерміс, далі середній шар – дерма, власне шкіра, та підшкірна жирова клітковина. Зовнішній шар, який називається епідерміс, це є багатошаровий, плоский, зроговілий епітелій. Товщина його від 0,3 до 0,12 мм. На долонях та на підошвах ніг це є товста шкіра, там товщина епідермісу може бути навіть 1,5 мм. Саме в товстій шкірі на долонях та підошвах стоп ніг в епідермісі розрізняють 5 шарів. Перший шар називається базальний. Він так називається тому, що він контактує з базальною мембраною. Утворений одним шаром призматичних клітин кератиноцитів, які здатні до активних мітотичних поділів. Вони є малодиференційованими і активно поділяються, даючи новим клітинам пересуватися вгору. Серед цих клітин базальних кератиноцитів також вирізняють макрофаги Лангерганса та меланоцити – це пігментні клітини, які надають певного кольору шкіри. На цьому слайді присутній малюнок меланоцита – це велика клітина з відрощата. В відростках меланоцитів містяться гранули меланіну. І ця клітина вона своїми відростками досягає наступного шару епідермісу, який називається шипуватий або остистий. Наступний шар в епідермісі називається шипуватий, ще його називають остистий. Він складається з 3-8 шарів клітин і називається він ще так тому, що в клітинах присутні на периферії невеличкі такі відростки, шипики. Ці клітини дуже щільно прилягають один до одного, створюючи дуже міцний бар'єр. Між клітинами також можуть розміщуватись клітини Лангерганса та відростки меланоцитів. Наступним шаром вище шипуватого – це є зернистий шар. Він складається з 1-3 рядів клітин полігональної або ромбоподібної форми. В цитоплазмі цих клітин розташовані зерна. Це зерна з попередником кератину, який називається кератогіалін. Ці клітини далі, після того, як вони диференціюються, переміщуються в наступний шар, який називається блискучий шар, утворений одним-двома рядами блискучих плоских клітин. Саме наявність певної речовини, яка називається елеїдин,
дає таку характеристику блискучості. Я хотіла би зазначити, що блискучий шар присутній лише в товстій шкірі. В тонкій шкірі цього шару немає. Останній шар, який розміщений в епідермісі, це самий поверхневий шар, він називається роговий. Утворений він багатьма шарами пластинок. Чому пластинок, а не клітин? Тому що у цих структурах вже немає ядер. Тому ми не можемо називати ці пластинки клітинами. У таких пластинках розташований кератин, який надає такої міцності і основи самих цих пластинок. Пластинки поступово між собою розходяться і далі перетворюються на такі лусочки, які злущуються. Під епідермісом розташовується дерма, яка є середньою частиною шкіри і є сполучно-тканинною основою шкіри. На даному слайді представлене фото фрагменту епідермісу. Це є, бачите, багатошаровий епітелій, багато рядів клітин розташовуються і поверхневий шар, утворений лусочками без ядер. Це дуже добре видно на поверхні даного епідермісу. Зверніть увагу на те, що епідерміс не має рівної чіткої лінії, а лежить і утворює такі хвилястості. Це дуже важливий елемент, використовується при вивченні та ідентифікації особини і називається цей спосіб визначення особини дактилоскопією. Використовується при визначенні певного малюнку на подушечках пальців рук. Справа в тому, що малюнок цей є індивідуальним і може характеризувати певну особину. На цьому слайді представлений хороший малюнок. Він детальний. Будь ласка, розгляньте уважно. Використовуйте його під час підготовки до теми шкіра. Середнім шаром шкіри є дерма. Товщина дерми може коливатися від 0,49 до 4,75 мм, в залежності від типу шкіри. Дерма складається із сполучної тканини, там багато розташовано кровоносних судин, нервових закінчень і, звичайно, клітин, які утворюють цю сполучну тканину. Це фібробласти, фіброцити, макрофаги, лімфоцити, тканинні базофіли, плазмоцити та різні види лейкоцитів. Дерма складається з двох таких шарів, підшарів. Поверхневий шар називається сосочковий і внутрішній називається сітчатий. Чому він називається сосочковий поверхневий шар? Тому що він має хвилястість, нерівну поверхню. І, як я казала на попередньому слайді, він зумовлює таку хвилястість в епідермісі на подушечках пальців рук, що і використовується в криміналістиці. Сітчатий шар більш глибокий. Він побудований з пучків колагенових волокон, еластичних волокон. Тут розташовується глибоко корені волосся, а також кінцеві секреторні відділи потових залоз. Самий глибокий шар шкіри називається підшкірною жировою клітковиною. Складається він з білої жирової тканини у дорослих, а у немовлят до року він утворюється бурою жировою тканиною. Тут також розташовані пучки сполучної тканини, пухкої сполучної тканини разом з кровоносними судинами та нервовими закінченнями. Також до підшкірної жирової клітковини досягають корені волосся та кінцеві секреторні відділи потових залоз. Дуже багато чутливих нервових закінчень розташовується саме у різних відділах шкіри,
Тут можуть бути вільні нервові закінчення, які сприймають біль, свербіж, печію. Кулби Краузе та тільця Руфіні є терморецепторами, а також є барорецептори пластинчасті тільця Патер Пачіні. Похідними шкіри є волосся, сальні та потові залози, а також нігті. Волосся покриває всю поверхню нашого тіла, за виключенням ділянок товстої шкіри. Це є долоні та підошви ступнів. А також не буває волосяних фолікулів на губах, сусках молочних залоз та частини поверхонь зовнішніх статевих органів. Варто зазначити, що на губі, на червоній зоні, присутні лише сальні залози, потових залоз немає. Волосся в залежності від розташування поділяється на три типи. Пушкове волосся покриває все тіло. Щетинкове волосся розташовується на обличчі, це брови. У чоловіків це вуса та борода. А на голові розташовується довге волосся. Волосина складається із двох основних частин – кореня та стрижня. Стрижень виступає над поверхнею шкіри. Корінь складається із мозкової та кіркової речовини та оточується кіркова речовина кутикулою. Ця частина також знаходиться у складі волосяної цибулини. Волосяна цибулина має таку особливість. В глибині мозкової речовини розташовуються малодиференційовані клітини, які забезпечують ріст волосся вдовжину. Також до волосяної цибулини підходить волосяний сосочок, який надсилає до волосся кровоносні судини та нервові закінчення. Ну і зазвичай кровоносні судини і нервові закінчення покриваються пухкою волокнистою сполучною тканиною. Отже, сам волосяний сусочок складається із пухкої сполучної тканини з кровоносними судинами та нервовими закінченнями. Зовні покривається цибулина спеціальними двома оболонками. Це є епітеліальна та поверхнева сполучна тканинна оболонка, до якої прикріплюється м'яз-підіймач волосся. У людини цей м'яз утворений гладкомязовими клітинами. А корінь, цибулина і, власне, волосяний мішок утворюють волосяний фолікул. На даному малюнку ви можете побачити структуру волосини, її будову. Те, що медула, це називається мозкова речовина, вона в центрі волосини. Трошки периферійно розташовується кортекс, кіркова речовина, а зовні волосину покриває кутикула. Наступним видом похідних є сальні залози. Вони розташовані по всій поверхні шкіри, у складі шкіри і продукують шкірне сало за голокриновим типом секреції, тобто з руйнуванням клітин в кінцевих відділах цієї залози. Ці клітини, як правило, розташовуються в центральних ділянках кінцевих відділів залози, а на периферійних ділянках кінцевих відділів розташовуються малодиференційовані клітини, які і забезпечують регенерацію клітин сальної залози. Протоки сальних залоз зазвичай відкриваються волосяні фолікули, але в ділянках шкіри, там, де немає волосяних фолікулів, вони відкриваються, власне, на поверхню шкіри. Секрет сальних залоз називається шкірним салом, і він є результатом розпаду клітин в кінцевих відділах цих залоз. На цьому слайді ви можете побачити фото з гістологічного препарату сальної залози. І стрілочками тут показані клітини, які є малодиференційованими, які дають і забезпечують регенерацію сальної залози. А центральніше розташовуються клітини з видозміненими ядрами. Ви бачите, що зміна ядра полягає в тому, що воно зменшується в розмірах, розпадається на фрагменти. Це якраз ті клітини, які і перетворюються
в результаті на шкірне сало. Другий малюнок дуже хороший, схематичне розташування залоз волосяного фолікула у складі шкіри. Зверніть увагу, що сальна залоза, вона розташовується найбільш поверхнево, на відміну від кореня волосини та потової залози. Потові залози, вони є двох видів. В залежності від способу секреції їх поділяють на мерокринові та апокринові. Мерокринові потові залози, вони розташовуються по всій ділянці шкіри і продукують піт, який складається з великого відсотку води, а також мінеральних речовин, солей. Ці клітини продукують піт без руйнування. Вони продукують за мерокриновим типом секреції. Другий варіант потових залоз називається апокринові. Вони розташовуються в певних ділянках тіла людини, наприклад, під пахвами, біля грудних сосків, на шкірі чола, на зовнішніх частині статевих органів. Ці потові залози, вони мають таку особливість. Їх клітини під час секреції руйнуються в своїй верхівці, в апікальній частині. І тому під час виведення речовин ці потові залози, окрім води та мінеральних речовин, також виводять і білкові структури, що надає певний такий характерний запах поту. Нігті, наступний варіант похідних шкіри, нігті мають таку особливість. Вони розташовуються на нігтьовому ложі і вони складаються із щільних рогових лусочок. Позаду та з боків ніготь прикривається шкірними валиками. І така особливість, корінь нігтя глибоко вдається під задній валик нігтя. І епітелій шкіри, на якому лежить корінь нігтя, називається матриксом. Різ нігтя відбувається за рахунок клітин матрикса. На даному схематичному малюнку ви можете побачити розташування нігтя і його основні частини. Використовуйте, будь ласка, малюнок для підготовки до практичного заняття по темі шкіри. Прослухавши першу основну частину лекції, ви можете зробити висновки і розглянути функції шкіри. І так є основних 5 функцій. Як ви бачите, це захисна функція, терморегулююча функція і секреторна функція, сюди відносяться залози шкіри, резорбційна функція, а також рецепторна функція, чутлива. Будь ласка, уважно прочитайте основні функції шкіри, їх особливості і підготуйтесь до практичного заняття. Особливістю шкіри є те, що шкіра змінюється з віком. Особливо вона змінюється у дитячому та старечому віці. У дитячому віці маса тіла у новонароджених по відношенню і відношення до шкіри, до маси, буде приблизно 704 см квадратних на кілограм маси тіла. Це співвідношення до маси і розміру шкіри. Подивіться уважно, як змінюється це співвідношення з віком. Особливістю новонароджених є те, що вони мають більшу тепловіддачу, але і більше теплоутворення. Особливо зверніть увагу на те, що я вам казала на попередніх слайдах, підшкірна жирова клітковина у немовлят побудована з бурої жирової тканини. А бура жирова тканина має таку особливість. В неї міститься в клітинах дуже багато мітохондрій, які здатні продукувати велику кількість енергії і таким чином виконують функцію терморегуляції та теплоутворення. Особливістю також є те, що потовиділення починається на 4-му тижні життя і збільшується в 2 роки максимально. З віком функція сальних залоз також змінюється.
вона підвищується перед народженням дитини і також зменшується в період розвитку і потім знову підвищується в період статевого дозрівання. Шановні студенти, я вам дякую за увагу. Будь ласка, прослуховуйте лекції, готуйтесь до практичних занять. Не весь матеріал викладений, звичайно, в лекції. Слухайте уважно мої коментарі, а також переглядайте і підготуйте конспект з підручника «Анатомії людини».